Можеш, будь ласка, оголосити, що зараз для вас таким цікавим своїм голосом так. буде сюжет про три, що там, три топ-місця в топ-3 Києві? Топ-3 забутих місця в Києві. Ось, увага. Любі глядачі, зараз для вас топ-3 забуті місця нашого улюбленого Києва. Може, наче мед для вух. А, зрозуміли, як побігли. На Чилі під'їхали до вас. Тепер увага на екран, дивіться, що зробила Наталочка Чинталян. Його центром була Старокиївська гора. Величне місто, яке пережило занепад та відродження. І навіть встигло побувати у складі королівства. Київ. Так, саме сьогодні ми відкриємо вам дивовижні місця столиці, які невідомі навіть завзятим екскурсоводам. Неподалечку від метро Позняки, мегаполісі, розкинулася таємна пустеля – Київська Сахара. Дістатися до неї можна громадським транспортом. Якщо у вас немає авто, по дорозі можна затаритися на пікнік. Пустеля знаходиться на півострові і з усіх сторін омивається озерами. Тому в основному там багато рослинності. І пейзажі, хоч і далекі від пустельних, але все ж таки дуже красиві. Кепаса. Київська Сахара дійсно виглядає як справжня пустеля, але є деякі нюанси. Територія просто огромніша, здесь дуже багато є озер, і купатися в них, ну, це вже ваше право вибору. Я би не хотів тут купатися, але прогулятися і просто віддихнути здесь з дітьми дуже навіть стоїть. А ось це місце часто називають містичним, загадковим та подекуди проклятим. Театр, який спродило ще 19 столітті, є популярний досі серед романтиків, дигерів та шукачів паранормального. Ви, напевно, вже здогадалися, це зелений театр або просто зеленка, що стоїть просто неба. І якщо зазирнути всередину, то можна побачити дуже багато старовинних підземель. Пол кирпичом вилажений. Ну, от, достатньо так. Якщо снаружи воно достатньо обрушилось вже. Історики та археологи стверджують, що ця велична споруда мала 9 рівнів, що уходили у глиб землі. Навіть існує думка, що у 20-х роках минулого століття в цих тунелях ховалися злочинці, які звозили туди ще своїх жертв. А після Другої світової війни тут влаштовували концертні програми і крутили кінострічки. Зараз це місце дуже популярне серед молоді та артистів. Зеленка часто зазнавала ударів блискавки, тож деякі містяни пов'язують це з містичними явищами, які відбувалися тут. Якщо ви підете вниз по дорозі, яка починається з правої сторони метро «Арсенальна», ви прийдете на місце призначення. Відомо, що тут прогулювався Михайло Булгаков. І цілком можливо, що герої його творів відзеркалювали стан письменника. Від цих таємничих місць. Лиса гора – старовинне та загадкове місце, наповнене містичними історіями. Примітно, що лисих гір декілька, але недоброї слави здобув саме Лисогірський форт. Чому так? І чи справді тут так страшно, як розповідають? Пішли дізнаватися. Унікальна місцевість, яка манить майже кожного, а особливо мандрівників – Лиса гора. Ще в 19 сторіччі це місце називали Голгофа чи Чер. Моторошна, містична та незвична локація вражає своїми легендами. Олександр – блогер та кіноробітник за покликанням, живе неподалік гори, тому в дитинстві встиг обійти усю територію. Тут були остатки боєприпасів, але вони в основному були приличного калібру, там міста від пуль. Но зараз їх, мабуть, показати не вийде, вони железні, це там всякі труби, ворота. Тут цигані жили, поздавали на металолом. До речі, нам вдалося відшукати історичні з царських часів залізні ворота. Це от ця вросша решетка. Вона закривала коли-то хода в тунелі. Ну, в принципі, вона, судя по петлям, тут були ворота і решетка. Лиса гора розподіляється на три частини – Русалчин яр, Відьмовий яр та Мрецький гай. На самій вершині горі розташоване місце сили – святилище стародавніх слов'ян. Дерев'яний ідол бог Перун. Тут частенько збираються релігійні групи і проводять свої обряди. Олександр розповідає, що йому доводилося зустрічати в цій місцевості язичників і толкіністів. Ми либо туристи, да не просто гуляють, в основному так сидять. Ну, судя по тому, що горять костри, здесь хтось їх палить, може є якісь
віруючі. Наша знімальна група, звісно, всі куточки, наповнені містичним сенсом, не встигла обійти, але ми побачили дещо цікаве. Ми натрапили на невідомі шляхи, які привели нас до справжнього підземного міста, невимовної краси лісу, небезпечного колодязя і до моторошних тунелів воєнних часів. Таємниці та химерні історії досі залишаються візитівкою Лисої гори. Містяни розповідають, що спілкувалися з таємничими представниками гори. До мене підходили дві жіночки. Ну, не одразу, а по черзі, у різні дні, просто приходили подивитися і запитати, а чого це я таке тут смалю. Ну, я їм відповідав, що це в мене вже така звичка від комарів. Сказала, що вона відьма. Люди, які побували тут, часто діляться історіями про те, що час і простір у цьому місці втрачають своє значення. Відчуття, ніби потрапляєш в астральний сон. Скажу чесно, за 3 години перебування на Лисій горі я відчула легку медитацію і що мене скоро з'їдять мошки. Такі місця цілком можуть мати явища, пов'язані з потойбічним світом, адже тут і досі знаходять останки похованих страчених. Впливати може ще й рослинність. Насправді, вірити чи не вірити у містичну дію Лисої гори, кожен може перевірити і обрати сам. Але той факт, коли ти потрапляєш в нове місце і тебе наповнюють незвичні відчуття, є незаперечним. Дістатися до Лисої гори можна з метро Видобичі, а також з Голосіївської. Якщо з Видобичів, то ви прямуєте до автостанції, проходите далі і до пішохідного переходу. Власне, потрапляєте до парку, музею «Київська фортеця», тобто шлях до Лисої гори. Вхід безкоштовний. Що ж, сподіваємось, ми вас приємно здивували незвичними і маловідомими локаціями Києва. Це була цікава мандрівка. Наталія Чинталян, Антон Кривобок, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, ставити коментарі, писати точніше. І не забувайте про палець до гори. Нехай щастить. We'll be right back.